І до кримінальної хроніки. У Дніпрі затримали вбивцю, що переховувався від правосуддя. Побиття співмешканки, яка від отриманих травм померла. Чоловік скоїв ще наприкінці вересня. На допиті 33-річний підозрюваний зізнався – все сталося на побутовому ґрунті під час спільного застілля. Приводом, аби підняти руку на кохану, була її схильність до зловживання алкоголем. На питання, чому втік з місця злочину, душогуб відповів просто, мовляв, не хотів знову потрапити за грати. Поругалися. Вона була п'яна, дуже. І хотіла обманити. Ну, так вийшло, що дали пощечину і все. Останній раз він був судимий за розбійний напад, відбував покарання в Донецькій області. За вчинення вказаного кримінального порушення покарання передбачено від 7 до 10 років позбавлення волі.